Вітаю вас, дорогі глядачі. Сьогодні у нас програма «Духовне джерело». І ми сьогодні разом з запрошеним отцем Іларієм, намісником Святогірського чоловічого монастиря, хочемо поспілкуватися на тему «Боротьба з спокусами». Святий Августин каже, що і в спокушуванні Христа ми маємо віднайти себе, маємо знайти, що Христос із нами і тоді, коли ми у спокусі, то Він дає нам сили її подолати, якщо ми цього щиро прагнемо і про це просимо. Я би хотів відвернутися від теми сьогоднішньої так на декілька хвилин і зачепити неділю про митаря і фарисея, про митаря Захея, про блудного сина, про прощену неділю. Тобто, торкнутися тих неділь, підготовчих неділь до Святого Великого Посту. І от неділя про митаря і фарисея. Прийшли двоє чоловіків в храм, щоб поспілкуватися, напевно, помолитися. Один, зайшовши на середину храму, почав виголошувати, що я не такий, як інші люди, як цей митар Захей, як цей митар. А інші, стоячи взаді в храмі, опустивши голову донизу і бив себе груди, Господи, Боже милости, будь до мене грішного. Та направду, що двоє людей з чимось прийшли у храм. Один прийшов вихвалятися, інший, побачив себе негідним свого покликання, напевно, і бив себе груди, що він не так себе поводив, не це говорив. Як ви думаєте, отче Іларіє, як прийняв Господь їх, тобто їхні прохання, їхні молитви? Як ви думаєте? Прошу. Звичайно, ми розглядаємо питання, як боротися із цими спокусами, які виникають в нашому житті. Їх є дуже багато і безліч, і ми їх не можемо навіть перечислити, тому що кожна людина, яка проживає, вона ранком вмивається і вже настроєна починати добрі справи, якісь буденні. Але на шляху у нас завжди стоять спокуси. Да, звичайно, що ви нагадали ці підготовчі воскресні літургії, де читалося Святе Євангеліє і говорилося нам у назидання про цих і інших персонажів, які поступали так і інакше. Звичайно, що спокуса, ми можемо сказати, якщо хтось нас роздражає, ми можемо відповісти, ти спокушаєш там, або якісь питання, які виникають. Но ми повинні розглянути, добре, що в нас зараз є текст Євангелія, який дає нам якісь такі назидання, щоб ми знали, як поводитися у цьому світі, на цій благословенній землі. Ну, дивіться, бачите, ви правильно задали вопрос, як вони поводилися. І як вони, що вони хотіли від Бога. А тепер відкриємо сторінки Біблії, де є початок Біблії, де Господь сотворив все. Ми можемо сказати у боротьбі з спокусою, що прежде всього Бог сотворив все видиме і невидиме, а потім вже сотворив людину, тому що побачив, що це добре, і сотворив помічницю. Да? І якщо ми бачимо життя цих двох персонажів, Адама та Єви, вони також спокусилися на ті слова, на ті заборони, які дав їм люблячий Бог. Він говорить, що все ваше є, все для вас, сотворено мною, радійте, розмножайтеся, веселіться. Але все одно, бачите, прийшла спокуса, і воно якби так, навіть без усякого зусилля, тому що Адам, він підчинився своїй жінці,
за того, що він знав, що це є помічниця, що це є обіход його життя. Але тепер дивіться, що в них були два сини, да? Кавіль і Авіль. Один убиває іншого. І за чого? І за спокус, за завість. От бачите, перші кроки сьогоднішньої спокуси, які є у нашому житті, вони вже відбулися при створенні міра, де ми відкриваємо сторінки Євангелія. І, звичайно, що коли в житті Ісуса Христа, котрий наводить нам притчі про тих і інших персонажів, про митаря і фарисея, то ми повинні сказати так, що тут відіграє роль і спокуси, але саме перше тут відіграє роль смирення і победа. Вот. І смотря як люди дивляться на цю спокусу. Звичайно, як Святе Письмо каже, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І звичайно, що немає такої людини, яка би не спокусилася в цьому світі, в житті, серед людей, бо ми живемо в міру, ви живете в нашому житті, також багато проходить спокус. Звичайно, спокуса – це є бажання вчинити те, як каже нам Григорій Ниський, що є забороненим, що є гріховним, і це те, що з часом принесе великі проблеми, горе та нещастя. Це про це, от, що так, говорять нам перві істочники сторінки Святої Біблії. Так, так. І далі він каже, що спокуса – це прагнення порушити встановлені правила та норми. Так. Вмієте? А чому спокуси існують? Якби легко було так в житті все, правда? Якби так все було гладко, якби піти раніше з роботи, припустимо, довше поспати, їсти. Тобто від спокус горе світові, як каже Святе Письмо, от особливо євангелист Матфей на це нам звертає увагу, від спокус горе світові, бо мусять спокуси прийти. Надто горе людині, що від неї приходить спокуса. Спокуси існують, тому що є джерело і автор цих спокус. А як ми знаємо, автор цих всіх спокус є диявол злий, який нас і спокушає. Звичайно, він спокушає нас у усьому. Навіть чи то в дорозі, чи в якомусь іншому місці. Він спокушає нас на кожному кроці. І оці спокуси, вони не мов би, якби, як ці коріння проростають. І тому ці спокуси, коли вона появляється, її тут же треба пресікати. Пресікати спокусу, щоб вона не виходила, вже потім перетворювалося у гріх. Тому що гріх – це вже є, звичайно, це є така, якби, це є хвороба, від якої вже треба лікуватися. Я завжди говорю, що гріх – це як інфекція, яка попадає в наше тіло, розрушає його, так і гріх, який попадає в наше життя, і він розрушає наше життя. Ви правду сказали, що спокуса, вона, навіть якщо візьмемо порівняння, візьмемо прекрасне якесь дерево або якусь рослину, яка радує наші глаза або наше життя, то воно дуже важко, так знаєте, приймається, йому дуже важко укоренитися. А якщо візьмемо якось саме простіше ростіння, там, ну, якесь безкорисне, воно розсіється, прийметься сразу. От так і спокуси. Звичайно, ви правду акцентували, що вони є везде і всюди. Але людина повинна ці спокуси пресікати тільки молитвою, смиренням і постом. Так як ми зараз знаходимося в пості, і ми говоримо, що ми дотримуємося посту, не вкушаємо тої або іншої піші, але все одно у нас є спокус язика нашого, який ми хотіли би осудити або виправити, але це теж є спокуса. Це спокуса, це можемо зробити порівняння, це як бомба. Вона, коли зривається, вона робить дуже багато прикрості, проблем, будемо говорити. От. І ці проблеми ми не можемо звалити, просто вони так появилися. Вони появилися іменно від істочника. А хто істочник створення цієї бомби, будемо говорити? Да? Це є також людина, каже, горе від ума.
От. Інколи буває таке, що людина створить собі такі умови, котрі вона проживає, чи в цих спокусах вона говорить, що це неправильно, як поступають ті або інші, або там, що говорить церква. Це теж спокуса. Так, думає собі, що спокуса – це коли рядом возле нас пройде якась людина, котрі там має подоб'я таке або інше, або поухажує за собою. Да? І ми думаємо собі, от, але спокуса. А спокуса, вона корні має взагалі не ці. Спокуса – це ми можемо порівняти дуже із багатьма глибинами. От, іменно от, треба глибину, не поверхність. Якщо ми відломимо поверхність віточки, а корінь останеться, це результату не буде. Звичайно. Так я, чому я торкнувся підготовчих неділь? Тому що взяти метріарх Захея, який був маленький на зріст, так, і хотів побачити Христа. Тобто знаходив різні способи, щоб знайти Його, щоб відшукати Його, щоб відчути Його смак, тут смак Його духовності, Його слова животворяще, яке це слово пробиває різну товщину, глибину гріха. І подивіться, він залазить на дерево вище нього, так? І каже Христос: Захею, злізай скоренько додому. І метр Захей це був, як можна перекласти на сьогоднішній лад, на сучасний, він був як голова податкової інспекції, він спокушався на сребролюбія, на статки, так? Але він, можливо, усвідомив себе і як він, можливо, неправильно поступає. Все-таки щось сколихнуло його, щось торкнулося його серця, його душі. І тому Христос недаремно прийшов до його дому, що навернув не тільки Захея, напевно, і всю сім'ю навернув його. Тому ці підготовчі неділі чому ми їх розглядаємо? Тому що вони готують всіх нас, вірників Церкви Христової, до часу Величного посту, до покаяння, до усвідомлення своєї гріховності. Тому що якраз ці спокуси, вони і наводять нас і на гріх. Слідуюча неділя про блудного сина, про того люблячого отця, батька, який виховував своїх синів. Все робив для того, щоб вони і не тільки найкраще мали, щоб вони просто були забезпечені всім і вся. І подивимося також, як цікава така історія, бачите, тобто просить син, батька, теж спокушається на ту частку, яку, можливо, навіть і не заробив, навіть і якої не досягнув вже, кажуть, і батько не відмовив йому. На, сину, іди, попробуй, як то є в міру, як то в світі є. Так. Тобто своєрідна спокуса, бо спокусився ніби на своє. Так. Розтратив все майно. Кінцевий результат, той люблячий отець, до котрого ми приходимо кожної неділі, кожного воскресного дня, до котрого ми приходимо не тільки дякувати за прожитий тиждень, за ті дні, які Господь нам дарує. Це люблячий Отець, він завжди чекає на наші з вами обійми, він з розпростертими руками чекає на наше навернення. Христос прийшов у цей світ не навернути праведника, а навернути грішника. І тому ці підготовчі неділі, я так чому заторкнув, щоб дійти до тої спокуси. І тому Господь нам дає отакі можливості в тих неділях пороздумувати над своїм життям, над сенсом свого життя, чому Господь покликав нас до цього життя, яка участь, яка мета нашого з вами життя. Неділя про страшний суд, де нам Господь показує цю картину, і Він не страшить нас. Він показує оту картину, розкладає все якби по полицях і показує на правду, що буде справедливий суд, що ми станемо на цьому суді дійсно справедливими. І ці спокуси, знову ж таки, ми будемо вертатися до спокус, бо тема у нас боротьба з спокусами. Так як молитви ми читаємо кожного ранку, кожного вечора при можливості,
і не веди нас в іскушення, тобто не, і не веди нас у спокусу. Господь нам в цій молитві щоранку наказує і нагадує, щоб ми не спокушалися, щоб ми не спокусилися до гріха. Так, звичайно. Тому що вони будуть присутні завжди в нашому житті. Так. І ця людина повинна не ставитися з такою, а от спокуси. А вона повинна ставитися з обережністю, тому що, дивіться, якщо на нашому шляхові зустрічається якась калюжа або якась певна препятственность, ми завжди стараємося її обійти. А от до спокуси ми ставимося таке, ну тому що не перебідеме це, або якось не виконаємо, а це наоборот, це треба іменно за те, що боротися з цим, тому що це дуже важливий момент. І от коли ми читаємо завжди настанову в молитві, там більшинство завжди нам нагадує, що будьте внимательні. Навіть апостол Павел говорить, що каже, будьте дуже внимательні, бдіть, тому що не знаєте, як ходите, не знаєте, що у вас, а за це все нам потрібно буде давати відповідь. От. І так, як ви сказали, що про неділя, про страшний суд, звичайно, що він нам нагадує, що за наші діла ми ілі прославимося, ілі постидимося. Щоб ми не постидилися, це треба поставити собі якісь рамки у своєму житті. У нас дуже багато. У нас дуже багато є примірів, які ми можемо наводити. Але в нас обмежений час у програмі, і ми б хотіли самі поверхні, які тривожать кожну людину, розглянути. Я би так ще хотів заторкнутися боротьби з спокусами. Тобто, яка головна зброя проти спокуси? Головна зброя – це є молитва, смирення і послушання. От я говорю, головну зброю – це монастиря. Тому що, якщо, навіть проживаючи в монастирі, насильник монастиря, або монашествуючий, або послушники, або хто несе послушання, не мають цієї зброї, вони не можуть побідити. Молитва, іменно оцей перелік, який я сказав, це повинен бути меч, який осікає цю спокусу. Навіть якщо вона появляється на нашому житті, але ми повинні знати, що ми маємо меч для того, щоб осікати все, що стається на нашому шляхові. Так, правильно, отже, зауважили. І я би ще хотів торкнутися, дивіться, теми Христа, коли Господь був випробований злим у пустелі. Тобто він був спокушуваний дияволом, бо диявол і показував Христове і всі царства світу, і каже, поклонися мені. І, тобто навіть інша сторона Святого Письма, Понтій Пилат, коли Христа засудили, привели, скільки там було таких різних спокус, то жінка звернула увагу апостолам, вони кажуть, ні, ми не з цієї череди, тобто ми не знаємо цього чоловіка, правда, от як воно цікаво, тобто фактично, якби так говорити, то можна всю Біблію перелистати, на кожному розділі щось ми би знайшли, так чи ні, там ми знайшли, коли, візьмемо Іуду Іскаріотського, апостол із 12, який ходив разом з Христом, який фактично всі чув настанови, який бачив Христа, який бачив навіть і чуда, які Христос робив за життя, тобто, щоб утвердити святих апостолів у вірі Христовій, тобто, бо він знав, що вони подальше підуть по цілому світі, розійдуться і будуть проповідати Євангелія по всьому світу. І хто, якщо саме цікаво, хто охреститься, той і спасеться. Розумієте? Тобто спокуси на кожному кроці, де би Христос не був, там спокушали його і книжники фарисеї, і садокеї, і інші прошарки людства. Тобто на кожному кроці оці спокуси і Христос на собі відчував. Так, от ці спокуси, які відбуваються зараз, у нинішнє время, у нашому житті, то ми повинні дивитися якраз на пример Спасителя, який в пустині творив великий подвиг. Великий подвиг – це навіть нам з вами незрозуміло стає.
Тому що, якщо б ми зрозуміли цей подвиг, ми б тягнулися до цього. Але, на превеликий жаль, є спокуса, які люди спокушаються і говорять, що от та або інша людина не тримає посту, і я не буду тримати. Вона не бере примір від церкви, від монашествуючих, від мирян, які дотримуються строжайшого посту. І вони, коли приходять радісний, світлий воскресний день Пасхи, то вони дійсно радіють. Вони дійсно радіють, тому що вони знають, як вони пройшли ці спокуси. І, звичайно, що в нашому житті вона повинна бути така боротьба духовна для того, щоб побідити. Побідити, як Господь говорить, що каже, «Если би я був от міра сього, то ви б мене прийняли. А так як я не от міра сього, я від Отця Небесного, то, звичайно, що ви не знаходите порозуміння». Дуже-дуже влучно ви це сказали, що не от міра сього. Так, бо дійсно, бо в міру, якому ми проживаємо, ці спокуси нас не мов би, знаєте, як волни, вони розбігаються і штовхають, і роблять, ну, такі от піну роблять. Так? І так само ця спокуса, вона розганяється і вселяється в нас, і хоче так, якби не тільки в нашій пам'яті, нашому розуму, в нашому тілі ковиряти у всьому. Звичайно, що, розумієте, от я коли так переглядаєш сторінки Святого Письма, дорогі брати і сестри, то ми би хотіли звертати увагу і на самих себе, священників, священнослужителів Церкви Христової, котрих Господь нас поставив для того, щоб ми також боролися найперше з своїми спокусами буденними, які нас кожного дня спокушають. І спокушають і до молитви, і до поста, і до всього. І напрошується таке от запитання, що потрібно нам робити, щоб відвернутися від цієї спокуси, щоб її не було в нашому житті. Ну, фактично, реально це неможливо. Реально неможливо, але якщо навіть ми говоримо, що от людина отримала якусь болезнь, і більшість буває таке, що ми говоримо, що реально неможливо вилікувати це. Але є приклади і є примери, коли людина своєю вірою, вона робить чудо у своєму житті, і вона свідчить у цьому чудові. Зато нам треба старатися ізбігати від цього. Звичайно, що ми зустрінемо його, бачите, ми приводимо примір тот або інший. Але ми повинні розуміти, хто ми є. Ми сотворені по образу і по подобію Божому. Значить, ми можемо понести той подвиг боротьби із цими спокусами. Звичайно, що якщо ми їх собі самі створюємо, це болезнь наша. А якщо хтось нам їх предлагає, то ми маємо можливість відмовитися від цієї спокуси або підчинитися цій спокусі. Дуже є хороший примір, дуже багато людей пользується цим приміром, що говорить, що декілька хвилин може цієї радості, а потім вічне мучення. Так що, коли нам предлагають спокусу, ми повинні відмовитися від неї, тому що там буде нас чекати ілі вічна радість, ілі вічне мучення. Бачите, зато церква нам все робить для того, щоб ми жили в гармонії з Христом. В церкві знаходяться священнослужителі, де кожен із об'яттями повинен прийняти ісповідь людини. От, коли людина в своїй ісповіді іскоріняє ці всі спокуси, тоді вона говорить, що дійсно я християнин, дійсно я виконую ті всі обов'язки, які я говорю. Ми говоримо про спокуси. Але я думаю собі, що а не спокуса то, що коли людина називається християнином, або ложить на себе хрестне знамення, або приходить в храм, а вона не знає 10 заповідей Божих. А це не спокуса? Це теж спокуса. І ми не можемо все ложити, всі спокуси на врага рода чоловічеського. Тому що ми знаємо один пример, який відбувся в монастирі, древньому монастирі, де всі проходили послушання, посту. Але один монашествуючий спокусився на спокусу і зробив такий вчинок, що коли ігумен побачив, він говорить, а що ти робиш? І він говорить, це не я, це біс. А біс говорить, навіть я
до такого не додумався. Так що і ми повинні, це нам не у назидання сміху, а це нам у назидання того, щоб ми зрозуміли, що інколи ми такі вчинки робимо спокуси, що дійсно, може, вам не зрозуміло, або мені ваша спокуса не зрозуміло. Дякую, отче. Я би хотів ще звернути увагу на три вороги, які постійно нас спокушають. От святий Милеті сповідник вказує нам на такі ворог роду людського, світські задоволення та пристрасне тіло. Ворог роду людського нас покушає маловір'ям, відчаєм, гордістю та пихатістю. Потім усіх нас покушає всілякі світські задоволення, головні з яких багатство та високий соціальний статус. Через тіло ж ми піддаємося спокусам лінії, обжерливості, розпусти і так далі. Тобто про такі речі можна багато говорити. І той самий святий Милеті сповідний вказує нам на 8 напрямки. Я би хотів так просто зачитати, бо дуже так цікаво, готуючись до сьогоднішньої програми, і дуже так воно актуальне. За допомогою яких ворог роду людського спокушає людину зверху, коли намагаємося здобути чесноти понад наші сили, знизу, коли слабше є наше прагнення до всього святого. Зліва через тілесні пристрасті, якими є жадність, гнів, ненависть і так далі. Справа через пристрасті душевні, гордість, пихатість, егоїзм. Спереду через надмірні праці по збагаченню та постійному страху перед завтрашнім днем. Ззаду через спонуку до повернення до вчинених одного разу гріхів. Всередині через всі пристрасті, якими оволодіває наше серце, зовні за допомогою наших всіх 5 відчуттів. Тобто, кожен, я думаю собі так, що кожен з святих отців Церкви Христової щось вложили не тільки для нашого з вами такого, для нашого з вами спонуки, щоб ми усвідомили, що спокуса, вона завжди є, вона завжди буде. Нікуди ми від неї не втечемо. Вона так, знаєте, як смерть, тобто як тінь. Скільки би ми з вами від смерті не втікали, тобто від тої тіні смертної, вона постійно нас буде переслідувати. Чи в юному віці, чи в старшому віці. І так само спокуса, вона буде постійно за нами слідкувати. Вона буде якби під тим мікроскопом, можна так сказати, назвати спокусу як мікроб. Тобто він постійно буде за нами шукати, спостерігати. І тому тут ми повинні старатися усвідомити, що в цьому житті, в якому ми живемо з вами, в цьому світі, який існує, постійно йде боротьба між добром і злом. Боротьба між тою лагідністю, тою чесністю, тою добротою, котра є в Христі Ісусі, і між тим злим, котрий нас постійно на кожному кроці спокушає, не дає нам можливості інколи навіть і недобре помолитися, і до спасіння не так. Тобто на кожному кроці оці спокуси, вони нас постійно переслідують, не дають нам реалізуватися в тій чи іншій меті нашого життя. Звичайно, що ми повинні зрозуміти, що ця боль, ця болезнь інфекції, ця спокуса, вона приходить до нас. Але пам'ятаєте, отче, коли ми з вами виконуємо таїнство хрещення? І там завжди в молитві, перед постриженням волосів дитинки, там є дуже прекрасні слова, де сказано, що Господь перечисляється все, що Він сотворив для людини, і сотворив, і водрузив много чудес в нашу голову, де ми можемо ці чудеса реалізувати. Ми не повинні реалізувати спокуси, а ми повинні реалізувати добрі справи, щоб кожна людина, яка буде проходити і звертаючи на наш стан і на нашу увагу, вона теж задумовувалася, що і вона є переслідувана тими спокусами або іншими справами, що, як говорять, що на всякої ядії є противоядія. Звичайно, що на це є, але ми повинні знайти в себе смирення
доброту і послушання до ближнього свого. Якщо в монастирі, там до ігумена, якщо так, як в сім'ях проживають, кожен повинен зрозуміти, що біс, враг роду чоловічого, він завжди бореться з нами, ну, з спокусами. Тому що, якщо б ми його побачили в обліку того його создання, будемо говорити, страшного такого, неприємного, то ми б втікали від нього дуже далеко. Але так, як він обманом своїм робить якісь певні перешкоди, певні спокуси в нашому житті, це ми думаємо собі, що це так повинно бути. Але так не повинно бути, тому що родителі повинні сказати своїм дітям, що ото і то на даний час це є для вас спокусою. От, родителі теж не повинні давати примера, тому що діти їхні будуть брати цей пример, і вони будуть заражені цією спокусою. Щоб цього не відбулося, святі отці, котрі збігали цих спокус, вони уходили в монастир, вони приймали на себе тяжелейший подвиг, поста, молитви, і збігали від людей для того, щоб їм також допомогти, не для того, щоб вони їх боялися, або то, а щоб творити таку молитву сильну, щоб був результат. От. І кожна людина, яка є спокушаємо, вона повинна знайти в себе якийсь істочник, до чого вона буде приєднана. Тому що, да, ми є заражені спокусою, да, звичайно, що ми живемо і думаємо собі так, але якщо ми не будемо мати якогось примера тягнутися, як від цього збавлятися, це ще буде важче. Це буде нас пригнічувати і пригнічувати. Бачите, наш приклад є висить на Христі, Христос. Це для нас є наш приклад, наш дорогоказ, до котрого ми повинні тягнутися. От візьмемо картину з життя з Христа, висячи на Христі. Два розбійника по ліву і по праву сторону. І дивіться, як можна зауважити. Один сказав декілька слів: «Господи, пам'яни мене, коли ти прийдеш у Царство Небесне». А Христос каже: «Сьогодні ти будеш зі мною в раю». От, тобто, ну, здається, нічого складного нема, так? Але інший розбійник, тобто висіче на Христі разом з іншим, він каже: «Якщо ти Христос, зійди з Христа і нас сам». Тобто тут вже знову ж таки спокушає Христа не тільки такими словами, так, і своїми діями фактично. Той надіється, той вже фактично і обидвоє заслужено висять на Христа, на Христах тих, ну, на своїх Христах, що Христос не заслужено висить. Тобто ми бачимо і ці спокуси, і вони... Оця переграда, яка є, вона і заважає не тільки нам жити з вами, вона заважає нам і думати, тому що оці спокуси, вони постійно приходять в наше серце. Ці спокуси завжди нам докучають. І, звичайно, їх потрібно викорінювати із своєї душі, та як корінь. Коли ми бачимо, що дерево починає сохнути, значить щось не то є з коренем. І ми потихеньку підкопуємо, дивимося, розглядаємо, і якщо воно гідне, то ми обробляємо, якщо не гідне, звичайно, викорінюємо і кидаємо його, так як каже Святе Письмо, у вогонь. Спокуса починається завжди з простого сумніву навіть. Тобто ми засумнівалися, що так воно сталося, так воно було, це не зробили, а чому так? Тобто різні собі запитання задаємо в повсякденному житті. Ми інколи сумніваємося, чи ми добре помолилися, чи ми, коли ми приходимо в храм, навіть буває таке, що коли ми приходимо у храм Божий, сумніваємося, чи Христос вислухав нашу молитву, чи та молитва дійшла до Христа. Тобто от такі навіть буває короткі навіть думки, сумніви. Тобто ми вже тут спокушаємося, чи так, а чи не так. І тому духовне життя приписує нам багато труднощів, але це не означає, що їх неможливо перечислити, що їх неможливо, тобто нема ніяких чинників для того, щоб ми їх виправилися і так далі. Тому спокуси, вони будь послідно, фактично нас будуть постійно переслідувати. Для того, я думаю, отже, є ліки –
щоб викорінити їх. Це, як ми говорили попередньо, це молитва, це піст, це смирення, це целомудрі, це інші чинники. Тому що в Церкві Христовій є всі чинники для того, щоб людина змогла спастися. Заповіді блаженства. Так. Заповіді блаженства, так. Вони є якраз перепоною для тієї спокуси, яка так і чи інакше вона хоче Христос попасти в наше Христос життя. Христос нам нагадує навіть перші заповіді. Так. Любити Бога всім своїм серцем, всією душею, всіма почуттями, помислами. Тобто він вже тут звертає увагу нам, щоб ми його полюбили. Коли полюбимо його, то я думаю... Поможе нам ізбавитися від цього, тому що я дуже багато навчу пример, що ми є ніщо без Бога. Якщо ми не звернемося до Бога, то нехай хтось вирішить якісь питання такі, знаєте, болючі. Не, ми можемо вирішити то або інше, але інколи буває таке, що якщо не буде втручання Божого в ту або іншу проблему нашого життя, воно б ніколи не вирішилося. І ми це признаємо. Але все одно, бачите, немає в нас того покаяння, немає в нас тої іскорки, щоб ми спалювали це все, що окружає нас. Ця зараза, ця неприємна атмосфера відчуття цієї спокуси, вона є повсюду. Але наша з вами ціль розмови, які ми хочемо донести до телеглядачів, які повинні почути, що саме головне – це і простота, доброта, молитва. От бачите, якщо ми читаємо життя святих, чому люди до них тягнулися? Тому що вони мали і спокусу, але вони вміли з нею боротися по своїй простоті. Вони дуже є багато, от, можна так сказати, є начальник, і є підчиняючийся начальнику, а є іще виконавчий тієї роботи, котрій говорить підчиняючийся. І коли ця людина, котрій повинна просто виконувати послушання, але вона іскушає, робить спокусу для цього, і йде обіход, що навіть починаючи директор, начальник, він теж спокушається для того, що просто людина не виконує своє послушання. Життя прожите не поле перед, як кажуть нам святі отці, вони звертають нам увагу навіть і на другу заповідь – любити ближнього як самого себе. Скільки буває випадків в нашому з вами житті, коли ми один одного спокушаємо і наводимо на гріх, так? От припустимо, уявімо собі, що ми спокусилися там, нема значення на що, але не розмовляємо зі своїм ближнім. Тиждень, місяць, так проходить півроку і рік. От скажіть, я би так хотів навіть звернутися до глядачів. Ну що, ми не знаємо, де знаходиться наш ближній, чи ми не знаємо, де він проживає, чи не знаємо, як відкривається ручка в дверях? Звичайно, що знаємо. Звичайно, що знаємо, де він проживає. І тут нас злий спокушає, почекай, потерпи, може ближній перший подасть тобі руку, розумієте? Тобто, фактично, на кожному кроці, знаєте, так не раз подумаєш, сядеш, обміркуєш і не тільки своє життя, не тільки як ти поводишся, а найперше треба починати з себе. Тому що коли ми ранком стаємо з одра, звичайно, що повинна бути молитва, подякувати Богові за ніч. І в нас є такий звичай, що ми хочемо подивитися в дзеркало, як ми виглядаємо. А в дзеркалі ми побачимо і зморшки, і сивина. І фактично дзеркало – це є образ нашої з вами душі. Там ми можемо все прочитати і пороздивлятися. Це все наше. А все інше, що є, це інша людина. І кожна людина, вона знайде в собі тої сили або того істочника, що вона виправить тот або інший то. Ну просто от терпіння треба. Знаєте, що дуже багато вирішується питань або навіть спокус терпінням. Знаєте, я би хотів ще, звичайно, що диявол знав, що люди можуть блаженство тільки у спілкуванні з Богом. У всьому підкоряться його волі. Але свою чорну справу він все-таки робив і робить по сьогоднішній день.
І я би, нас залишилося не так багато часу до завершення нашої передачі. Я би хотів все-таки підвести такі кінцеві висновки нашої сьогоднішньої розмови про спокуси. І все-таки, отже, для наших глядачів, я би хотів, щоб ви все-таки зробили такий якби завершальний, завершити все-таки спокуса в нашому житті. Це є постійно, чи це буде вже кінець цієї спокусі? Я би хотів сказати наприкінці нашої програми, що, звичайно, все, що відбувається в нашому житті, це все є временне. І ми повинні приготувати собі жилище в раю, там, де Господь чекає нас і очікує нас, простирає свої руки, так, як Він простирав при рожденні, тягнувся до своєї матері. З радостю, так, він і тягнеться до нас, але ми повинні з вами завжди пам'ятати ці слова, які ми кожнодневно проізносимо, також до цього блага, який збавить нас від спокус до Спасителя, Отче наш. Коли ми будемо творити молитву, мати послушання і терпіння, то ми і збавимося від цих спокус, і ми будемо мати надію, що, і ми маємо надію, що Господь смиренням Він допоможе нам ізбавитися від усіх якихось спокус. Тому що дуже прекрасно говориться, що гордих Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Пускай смирення украшає нас, а спокуси завжди відходять дуже далеко від нас, а ми прославляємо Господа, і щоб Господь дав радість нашому серцю, тому що серце – це є весь орган нашого життя. Це Він дає нам імпульс, і ми побіждаємо все. Дуже дякую, отче Іларії, за таку гарну співрозмову, співбесіду. Дякую вам, дорогі телеглядачі, що ви нас послухали, почули. І добре би було, коли б ці такі короткі розмови, такі передачі були для спасіння вашої душі. Щиро дякую вам.